Доброго дня. Ви знаєте, що на злобу дня, на вимогу дня хочу запровадити нову рубрику «Анекдот дня», «Анекдот від міського голови». Ну, такий час зараз ми живемо, тому треба жартувати. Ну, зокрема, сьогодні буде перший анекдот про будівництво моста. Так, ми будуємо міст на Пасічній, от зараз насуваємо, але хочеться розказати справді жарт, анекдот. Мені нещодавно розказали. Ну, так ось він. Отже, сказав Верховний побудувати міст між пеклом і раєм. Ну, пекло має побудувати 5 прольотів, і рай має побудувати 5 прольотів. А над цим будівництвом поставили Святого Петра. Ну, дали 3 місяці, за 3 місяці пройшло, приходить Святий Петро, дивиться, 5 прольотів пекло побудувало, а рай навіть один прольот не побудував. Ну, збирає хлопців, збирає з пекла, з раю, каже, ну, скільки вам ще треба часу, щоб збудувати міст? Ну, кажуть, ще хоча б 2 місяці. 2 місяці проходить, дивиться, пекло побудувало вже 9 прольотів, а рай один тільки добудовує. Ну, приходить Святий Петро до пекла, до старшого, даруйте до раю, до старшого і питається, скажи, будь ласка, а чого не побудували цей прольот? А старший по раю каже, а де ви бачили, що будівельники є в раю? От такий анекдот. Це на злобу дня, нехай не ображаються будівельники, але насправді сьогодні є приємна новина, ми продовжуємо будівництво моста і насуваємо міст. Дякую, всім гарного дня.